Нова покрівля старим будинкам. У Вінниці продовжують ремонтувати дахи багатоповерхівок. Цьогоріч вже півсотні. Роботи проводять за програмою співфінансування. 70% витрат покриває міська рада, решту докладають мешканці. При цьому співвласники висоток самі обирають, що ремонтувати першочергово. До муніципальної програми долучаються і жителі Десни, які кілька років тому приєдналися до Вінниці. Усі роботи, в тому числі і відновлення дахів, проводять з використанням сучасних технологій і матеріалів. Покрівлі ремонтуються як рубероїдом, так і мембранні покрівлі. Нові технології, які дозволяють продовжити значно термін експлуатації покрівель. Роботи, які завершуються, це будуть фінішом на бюджетний рік поточного року. Тобто це буде завершення, і ми сьогодні вже формуємо плани пропозицій до бюджету на наступний рік з врахуванням тих поданих вже пропозицій від самих людей.